Партнер програми – кредитна спілка «Експрес Кредит Юніон». Наша ціль – ваш добробут. Вітаю, це програма «Патруль». Мене звати Олександр Туз. Зараз я вам розповім про найгарячіші кримінальні події, які трапились на Рівненщині. Отож, сьогодні в програмі ви побачите. Четверо людей травмувались внаслідок двох аварій у Рівному. Серед постраждалих – вагітна жінка. Через інтернет-банкінг юнак зняв з чужого рахунку 13 тисяч гривень. Про це та інше дивіться детальніше далі. У Рівному зіткнулись дві автівки марки BMW. Аварія сталася на вулиці Курчатова поблизу мототреку. Один із водіїв, виїжджаючи із прилеглої території, не помітив інший транспорт та врізався у нього. Не обійшлося без травмованих, двоє пасажирок забрали до лікарні, одна з яких вагітна. Нині стан потерпілих оцінюють лікарі. За результатами розслідування кермувальників, ознак сп'яніння не виявлено, вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Ще одна аварія. Цього разу за участі мотоцикла трапилась у Рівному вчора. Байк та легковик не розминулись на вулиці Уласа Самчука. Двоколісного від удару розкрутило. Водія та пасажира викинуло на асфальт. Хто пішов на ризикований маневр? Який призвів до зіткнення? Дивіться далі. Байк та автомобіль не розминулись у центрі Рівного, а легковик повертав ліворуч на вулицю Козацька. Мотоцикл їхав йому назустріч. Після незначного контакту із бампером авто двоколісний розкрутило та кинуло об асфальт. Час будь, поліція будь, ясно. 19-річного байкера із політравмою госпіталізували. У його пасажира діагностували перелом ноги та забої. Та теж ушпиталили до лікарні. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі Рівненського відділу поліції розпочали досудове розслідування за попередньою кваліфікацією частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Транспортні засоби поміщені на спецмайданчик. Водійку автомобіля поліцейські освідували на місці. Вона була твереза. У керманича двоколісного також відібрали зразки крові для визначення алкогольного та наркотичного сп'яніння. Чи був він на підпитку, буде відомо лише після проведення експертизи. Мало не загинув, коли готував вечерю. 57-річного чоловіка у Рівному врятували вогнеборці. На вулиці Вербовій сусіди помітили, що із вікон однієї з квартир виходить дим. На місце викликали рятувальників. З'ясували, що задимілась однокімнатна квартира, в якій на той момент перебував господар. Одягнувши апарати захисту органів дихання, бійці ДСНС зайшли до помешкання та винесли звідти уже напівпритомного власника. З'ясувалось, чоловік готував їжу та забув вимкнути газову плитку. На кухні рятувальники виявили увімкнуту газову плиту, на якій підгорали у посудині рештки їжі. Незвичайники газ перекрили, а помешкання провітрили. Паралельно із порятунком чоловіка інша група вогнеборців провела евакуацію 7 мешканців із задимлених верхніх поверхів. Варто відмітити, що підгорання їжі може призвести не лише до пожежі приміщення, а й до вибуху побутового газу з непередбаченими наслідками. Тому рятувальники звертаються до громадян із застереженням дбати про пожежну безпеку власних осель. Через неуважність ледь не втратив 13 тисяч гривень. У Рівному чоловік пізно ввечері загубив свій мобільний телефон. Коли ж пішов його шукати, допомогти йому взявся випадковий перехожий. За декілька хвилин помічник припинив пошуки та пішов. Мовляв, йому терміново треба йти по справах. Коли ж наступного дня з батьківського рахунку чоловіка зникли всі гроші, той звернувся до поліції. Працівники карного розшуку Рівненського відділу поліції встановили, що невідома особа через інтернет-банкінг змінила пароль, переказала всі кошти на власний рахунок та в подальшому зняла готівку у банкоматі. Зловмисником виявився 26-річний житель обласного центру, який саме того вечора і допомагав у пошуках телефону та знайшов його. Раніше він в поле зору правоохоронців не потрапляв. Максимальне покарання, яке може загрожувати чоловіку відповідно до інкримінованої йому статті – це позбавлення волі на строк до 3 років.
У Корці загорілась господарча будівля. Повідомлення про пожежу надійшло до вогнеборців о 10:40. Через те, що в приміщенні будівлі було сіно та солома, вогонь швидко розповсюджувався. Понад 4 години знадобилось рятувальникам, аби повністю ліквідувати загорання. Нині ж фахівці з'ясовують, що стало причиною загорання. Втім, як зазначають рятувальники, ймовірно, пожежа трапилась через необережне поводження з вогнем. На гасіння бійці ДСНС подали вогнегасячі речовини. Об 11:30 пожежу було локалізовано, а о 15:10 повністю ліквідовано. Вогнем знищено 50 тюків соломи, 1 тона сіна, покриття господарчої будівлі на площі 60 м². Якщо ви стали випадковим свідком злочину, аварії чи пожежі, або маєте цікаву тему для програми, телефонуйте на гарячу лінію телеканалу або пишіть нам у Viber за номером 096 11 40 011. Або стисло опишіть свою проблему і надсилайте її нам на електронну адресу patrul@1.tv. Я ж з вами прощаюсь і нагадую, бережіть себе та рідних. Побачимось!